Другого дня після Різдва на Лубенщині вже традиційно проводять Симоненківські дні. В день народження відомого письменника, нашого талановитого земляка Василя Симоненка, в селі Біївці зібралася творча еліта, сільські та районні очільники та всі небайдужі до поетичного слова. Задля вшанування пам'яті письменника громада урочистою ходою вирушила до хати, де народився Василь Симоненко. Зараз ця будівля стала музеєм та місцем паломництва прихильників творчості поета. За давньою традицією більше 20 років ми збираємося на другий день Різдва біля хати Василя Симоненка, щоб пам'янути нашого великого земляка, поета, співака нашого рідного Удайського краю Василя Андрійовича Симоненка. Як приємно бачити людей похилого віку, перепрошую на цьому слові, молодих людей, всіх тих, кому не байдуже Василеве слово. Ось у цій скромній хаті народився малий Василь у славному селі. Ми гордимося, Лубенщина, що в нас є Василь Симоненко. У стінах, де пройшло дитинство Василя Симоненка, звучали його вірші. Зачитували поезію члени Лубенського літоб'єднання імені Донченка. Після відвідин садиби письменника учасники святкового зібрання поклали квіти до пам'ятника Василю Симоненку в центрі села Біївці. Цього ж дня ще одна урочиста подія відбулася в Тарантинцівській школі, випускником якої свого часу був Василь Андрійович. У музеї поета нагороджували лауреатів щорічної районної премії імені Василя Симоненка. Як відзначила заступник голови Лубенської райради Євгенія Яковченко, географія учасників творчого конкурсу цього року значно розширилась. Заслужену перемогу отримали Лубенка, талановита письменниця Ольга Хало та жителька села Пуленці, майстриня-рукодільниця Варвара Миколаївна Шумейко. Голова райдержадміністрації Віктор Алексєєнко та голова райради Олексій Дядечко щиро привітали лауреаток та вручили їм премії та нагороди. Не зміг оминути увагою таку важливу подію і міський голова Лубен Олександр Грицаєнко, який спеціально прибув на захід, щоб привітати переможців премії імені Василя Симоненка та в котрий раз оглянути кімнату музею відомого поета. Окрім цього, Олександр Петрович відрекомендував усім лубенського митця Олексу Падуса, який подарував Тарандинцівському музею оригінальну картину-портрет Василя Симоненка. Закінчився святковий захід дружнім співом невмирущого поетичного гімну Василя Симоненка «Лебеді материнства». Крістіна Новоселова, Юрій Щербань, телевізійна служба новин «Об'єктив».